До ситуації в зоні АТО без втрат минула доба на передовій, повідомили в штабі. Бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. На Маріупольському напрямку провокації були в районі Павлополя-Широкиного, на Луганському – поблизу Кримського, Станиці Луганської та Малинового. Як і в попередні дні, основне напруження зберігалося на Донецькому напрямку. Тут зі стрілецької зброї і великокаліберних кулеметів бойовики 4 рази відкривали вогонь у районі Зайцевого, двічі неподалік Пісків. А гранатомети злочинці застосовували в Авдіївській промзоні біля Кам'янки та шахти Бутівка.